знаєте, наскільки важко іноді дослідити, знайти, зберегти, захистити, зацікавити, довести, популяризувати і ще передати наступному поколінню. Тільки ви знаєте, наскільки важкою є ваша робота. І наскільки люди, які не стосуються також галузі культури, завжди в них є своє бачення. Завжди всі щось радять, всіх своє бачення. Тому я дуже вдячна за ваше терпіння.